колеги, шановні журналісти, ми продовжуємо наш робочий день. Тема наступного брифінгу – французькі гіпнотерапевти передають свої навички українським колегам. Я запрошую до слова Ніколета Кюселя з громадської організації Smile for Ukraine, а також Олександру Гомолу, яка є віце-президентом Асоціації благодійної і медичної допомоги Франція-Україна, і Ізабель Селестен, яка є директоркою Французького інституту тілесно-орієнтованих практик. Колеги, прошу до слова. Bonjour à tous. Всім доброго дня. Je suis Nicolas Tacussel de l'ONG Smile for Ukraine. Мене звати Ніколета Кусель з громадської організації Smile for Ukraine. Aujourd'hui, nous avons la chance d'avoir Isabelle Célestin. Маємо велике щастя мати сьогодні з нами Ізабель Селестен, Qui organise à Kiev un séminaire sur l'hypnose. яка організує упродовж цього тижня в Києві семінар з гіпнозу. L'hypnose, c'est quelque chose de très important dans l'aide aux soldats en règle générale. Гіпноз є надзвичайно важливою практикою для допомоги солдатам на сході України. Dans les programmes de Smile for Ukraine, on accompagne les soldats au niveau de la douleur avec de l'hypnose. Ми в нашій громадській організації Smile for Ukraine допомагаємо українським військовим, українським солдатам, і в цьому ми часто вдаємося до практики гіпнозу. Mais c'est quelque chose qui n'est pas encore trop répandu en Ukraine. Але треба сказати, що гіпноз – це є річ, яка є не дуже поширеною в Україні. L'hypnose est vraiment un outil très intéressant par rapport à soit la préparation au combat, par exemple, Гіпноз можна використовувати для того, щоб готувати солдатів до бою, soit pour le retour des combattants à la vie civile, par exemple. але водночас він є корисною методикою для боротьби із наслідками військових дій, тобто його можна використовувати після повернення солдат з фронту. Avec Smile for Ukraine, on avait fait un séminaire pour la National Guard. Ми в нашій громадській організації, яка називається Smile for Ukraine, вже проводили такі семінари з використанням гіпнозу для Національної гвардії України. Où on avait une approche hypnotique sur une partie du programme. У нас деякі техніки гіпнозу, деякі такі невеличкі епізоди гіпнозу ми вже використовували. L'association AMC, qui est très impliquée aussi en Ukraine, Асоціація, яку представляє Олександра Гомола, Асоціація благодійної медичної допомоги Франція-Україна є також дуже важливою організацією, яка допомагає нам. a compris qu'il y avait quelque chose à faire avec ces techniques-là en Ukraine. Elle a compris le besoin. Ця організація давно працює в Україні, і вони також усвідомили, що техніки гіпнозу і психологічної допомоги є важливими в Україні для роботи з солдатами. Et donc elle a fait appel à Isabelle Célestin, qui est une experte au niveau international de ces pratiques. От, власне, Олександра в такий спосіб сконтактувала з Ізабель Селестен для того, щоб запросити її в Україну і провести такий семінар для наших українських психотерапевтів. Donc c'est une véritable chance aujourd'hui d'avoir ce séminaire cette semaine à Kiev et de former petit à petit les psychologues ukrainiens à ces pratiques. Це є велика удача, що нам вдалося організувати цей семінар, який є дуже потрібним для України, для українських військових. Зараз семінар добігає свого завершення. Дякую. Bonjour à tous, merci pour votre invitation. Всім доброго дня, дякую за запрошення. Donc, moi je vais juste revenir une minute sur ce que fait notre association en France, l'association AMC, Благодійна и Медична допомога. En France, nous avons été créés il y a un an, après le Maïdan, comme à peu près tous ici. Я хочу сказати декілька слів, що таке про нашу асоціацію. Ця асоціація була створена рік тому, відразу після Майдану. Вона називається Асоціація благодійної і медичної допомоги Франція-Україна. Ми вже тривалий час працюємо у Франції. Bon, et elle regroupe plein de volontaires qui travaillent dans différents domaines. Il y a eu beaucoup d'aide qui a été envoyée par camion et en Ukraine de l'Ouest et vers l'Ukraine de l'Est
dans les zones autour de l'ATO. В нашій асоціації велика кількість волонтерів, кожен займається своєю справою. Це і гуманітарна допомога. Ми відправили немало вантажівок з гуманітарною допомогою і на схід країни, і на захід країни. De l'aide pour les personnes déplacées, de l'aide pour les enfants des soldats aussi, les familles des soldats. Це гуманітарна допомога і переселенцям, і дітям тих родин, де загинули їхні батьки на фронті на сході України. Voilà. Et de l'aide pour les hôpitaux, l'aide plutôt médicale, du matériel pour les hôpitaux. L'année dernière, on a eu un programme d'échange de chirurgiens avec des chirurgiens qui sont venus en Ukraine et d'autres qui sont venus se former en France dans des pathologies spécifiques liées aux blessures de guerre. Ми також допомагаємо лікарням обладнанням. Також минулого року у нас була програма обміну хірургів, коли французькі хірурги приїхали в українські лікарні і оперували тут. Натомість українські хірурги поїхали на навчання до Франції. Et cette année, en discutant avec Nicolas Takussel, en discutant avec les gens de la psychologiczna kryzysowa służba, en discutant avec nos volontaires et les gens avec qui on travaille en Ukraine, on a pris conscience et on a commencé à organiser l'aide psychologique de ce qu'on pouvait apporter de France. Але цього року у тісному спілкуванні з Ніколя Такуселем і його громадською організацією Smile for Ukraine, а також психологічна служба і різними психологами в Україні, ми зрозуміли, що психологічна допомога солдатам є важливим вектором нашої роботи. Відповідно, ми також пробуємо зараз працювати і в цьому секторі також. Et donc, on propose les formations par les experts français. Il y a une formation qui est prévue dans le cadre du stress psychotraumatique, parce que c'est une grosse demande de formation. Отже, що ми робимо? Ми організуємо навчальні семінари для українських психологів, психотерапевтів, які працюватимуть потім з солдатами. Зокрема, семінар навколо посттравматичного стресу, який є дуже востребованим зараз, тому що ми розуміємо, що солдати повертаються з фронту саме в такому стресовому стані. Et en particulier la prise en charge non médicamenteuse de la douleur et du stress, qui était une demande qui sortait de toutes nos discussions et auxquelles on pouvait répondre en particulier avec l'hypnose. І от, зокрема, про той семінар, який зараз відбувається в Києві, також високий є попит на техніки немедикаментозного лікування стресових станів, а також болю. І тут гіпноз має своє місце, тому що це, власне, є такий спосіб немедикаментозний. Власне, в контексті ми організуємо семінар, який вже сьогодні завершується в Києві. Voilà. Et en France, l'utilisation de l'hypnose est de plus en plus large en psychologie, mais aussi dans les hôpitaux pour traiter le stress, pour traiter la douleur et traiter beaucoup d'autres pathologies qu'on dit plutôt psychosomatiques. І хочу підкреслити, що у Франції останнім часом гіпноз використовується не лише в психології, а також в госпіталях, в лікарнях, зокрема для лікування болю, стресу, і його вжиток поширюється, тому він перетворюється на поширену практику. Voilà, parce que c'est un moyen très efficace. C'est un moyen qui permet aux patients d'être indépendants, parce qu'au départ, on accompagne le patient, mais après, il doit apprendre tout seul, il va se débrouiller tout seul. Цей метод лікування, гіпноз, він є, по-перше, ефективним. По-друге, при ньому пацієнт залишається незалежним від допомоги психолога потім, тому що після сеансу він сам може далі продовжувати боротися з наслідками цього стресу і використовувати його сам. Et le bénéfice va aux patients et aux soignants, aux médecins, aux psychologues qui le prennent en charge, parce que ça diminue le stress de tout le monde. І позитивною стороною гіпнозу як методу лікування, ця позитивна сторона стосується також і самого лікаря, тому що цей метод суттєво зменшує стрес в роботі, відповідно лікар також працює в більш комфортних умовах. Et comme l'a dit Nicolas, c'est une des techniques qu'on utilise aussi pour la préparation au combat, la préparation des soldats.
et le traitement. І як вже сказав Ніколя, так, дійсно гіпноз можна використовувати для того, щоб підготувати бійця до бою. Це достатньо ефективний comme механізм. on peut l'utiliser pour préparer les sportifs de haut niveau. Подібно до того, як гіпноз використовується для того, щоб готувати спортсменів високого рівня до змагань. Et Isabelle est venue pour vous expliquer un peu mieux que moi ce que c'est l'hypnose, un peu plus en profondeur pour que les gens comprennent. І отже, Ізабель Селістен і інші її колеги, які в Києві впродовж цього тижня, вони приїхали в Україну для того, щоб розказати фахово, професійно, як можна використовувати гіпноз, які можуть бути способи його використання і чим можна допомогти, як його можна використовувати. Je l'invite au micro. Отже, Ізабель Селістен. Bonjour. C'est un vrai travail de collaboration avec Alexandra Gomola, déjà à Paris. Всім доброго дня. Отже, я хочу підкреслити, що цей семінар став результатом злагодженої роботи поміж різними людьми, от, зокрема, Олександра Гомола з Асоціації медичної благодійної допомоги. Et qui se poursuit ici à Kiev avec l'impulsion qu'elle a donnée à ce séminaire. І отже, ця ідея народилася у Франції, але зараз вона, як ми бачимо, вже втілюється в Україні, в Києві, впродовж цілого тижня. Et qui se poursuit aussi par une collaboration avec Nicolas Tacussel. Також ми співпрацюємо тісно з Ніколя Такюселем з громадської організації Smile for Ukraine. Alors c'est vrai que l'hypnose, c'est une pratique qui se développe un peu partout dans le monde Треба сказати, що гіпноз – це практика, яка поширюється скрізь у світі. et qui va être très intéressante à proposer à la fois dans la prise en charge de la douleur, mais aussi de l'émotionnel, des stress post-traumatiques. І дійсно гіпноз можна використовувати для лікування болю, для лікування стресу і посттравматичного синдрому, які мають військові. C'est une pratique qui est une des pratiques les plus évaluées actuellement par la recherche scientifique. З точки зору науки, це є одна з найбільш ефективних практик. Et c'est très intéressant de la proposer et de l'associer en complémentarité de tout ce qui se fait habituellement. І сьогодні її можна використовувати як доповнення до інших способів лікування. Et c'est aussi très intéressant de proposer l'hypnose dans tous ces liens avec les autres pratiques. Отже, гіпноз можна поєднувати з іншими засобами лікування. Et le séminaire qui est organisé ici à Kiev sur l'hypnose pour les psychologues Отже, семінар, який був організований тут в Києві для українських психологів, est un séminaire très intéressant parce que ça permet de connecter ensemble toutes les pratiques antidouleur. це дуже був цікавий семінар, тому що він нам дозволив зрозуміти, в який спосіб можна поєднувати різні способи лікування болю, стресу і посттравматичного синдрому, мати, так би мовити, цілісну картину. Et qui peuvent être proposés aux patients et en même temps lui apprendre à utiliser l'hypnose pour être autonome. І метою, власне, цього семінару було навчити використовувати це. І також пацієнт, тобто пацієнт зрештою, результатом може бути те, що пацієнт потім, після завершення курсу лікування, курсу гіпнозу, зможе самостійно його використовувати. Він таким чином є автономним, тобто незалежним від лікаря, від психотерапевта. Et on voit bien que l'intégration de ce type de pratique, l'hypnose, se fait un petit peu partout maintenant dans le monde. Отже, ця гіпноз є дуже поширеною в світі практикою лікування. Et l'Institut français des pratiques psychocorporelles que j'ai créé à Paris. І отже, французький інститут тілесно-орієнтованих практик, який я заснувала в Парижі, À trois axes, un axe de formation, un axe de recherche, un axe de consultation également. У нас є 3 основні напрямки роботи. Це, по-перше, навчання, це, по-друге, дослідження, і, по-третє, це консультації. Avec des liens forts avec les universités et les hôpitaux parisiens. У нас дуже тісні зв'язки із паризькими університетами і також з паризькими лікарнями. Et aussi des liens forts avec des spécialistes un petit peu partout dans le monde. У нас також достатньо тісні зв'язки з нашими спеціалістами по всьому світу. Et je trouve très intéressant d'organiser justement le lien et la connexion avec les spécialistes ukrainiens.
І мені надзвичайно подобається працювати останнім часом впродовж цього тижня з українськими колегами, qui ont une expertise très importante et très intéressante de la situation, які мають високий рівень експертизи і аналізу наявної ситуації, що зараз є в Україні, які є наявні проблеми. et les premiers qui sont en formation maintenant ont intégré très rapidement la pratique hypnotique. І ми побачили впродовж цього тижня, що українські психотерапевти дуже швидко засвоїли основні засади методу гіпнозу. Cette formation est une première étape et nous allons rester en contact pour justement mettre en place des recherches communes. Цей семінар є насправді лише першим етапом нашої співпраці. Ми будемо залишатися з ними на зв'язку для того, щоб провадити спільні дослідження. Et permettre aussi aux thérapeutes ukrainiens qui viennent de se former à l'hypnose d'intégrer une association internationale d'hypnothérapeutes. І ми будемо допомагати нашим українським колегам підтримувати зв'язки також з іншими спеціалістами, фахівцями з гіпнозу по всьому світу, тому що ми маємо ці зв'язки. Alors, l'hypnose est une pratique qui est à la fois une pratique qui permet de moduler une perception de douleur de façon naturelle. Отже, гіпноз є методом, який дозволяє достатньо ефективно змінити сприйняття людиною болю дуже ефективно і дуже швидко. Et très souvent, on a une image un petit peu particulière de ce qu'est l'hypnose. Дуже часто є такий дивний, специфічний образ того, чим є гіпноз, чим він насправді не є. Et dans le domaine médical et thérapeutique, c'est une pratique de l'attention. Une pratique de l'attention, une succession d'exercices attentionnels. Але коли ми говоримо про медичну практику, ми маємо розуміти, що гіпноз в медицині – це є вправа в увазі, вправа щодо уважності самого пацієнта до свого власного стану. L'hypnose, c'est une capacité naturelle. Гіпноз – це є абсолютно природня здатність людини. Et ce qui est transmis dans nos formations, c'est comment utiliser cette capacité naturelle pour moduler une perception douloureuse. І отже, те, що ми передаємо як досвід, як навичку, як вміння, це вміння працювати із пацієнтами, також потім пацієнту працювати із собою, для того, щоб змінювати власне розуміння, власне відчуття болю. Et aussi pour traverser des émotions qui peuvent être très fortes. І також гіпноз допомагає для того, щоб терпіти або переходити через стани надзвичайно насичені емоційно. Cette formation, elle est co-animée par une de mes collègues de l'hôpital du Kremlin-Bicêtre, Catherine Bernard. Отже, моя колега Катрін Бернар, власне, займається безпосередньо і практично навчанням навичок гіпнозу з українськими колегами. Вона працює в паризькій лікарні, в паризькій клініці, яка називається Kremlin-Bicêtre. Qui montre aussi jusqu'à quel point en hypnose on peut moduler une douleur puisqu'on utilise l'hypnose au bloc opératoire. І вона показує дуже наочно, в який спосіб гіпноз може бути ефективним для того, щоб зменшувати біль, тому що гіпноз навіть можна використовувати під час операцій, до операцій, фактично в операційній. Elle est anesthésiste et on utilise l'hypnose dans certaines indications pour diminuer les anesthésiants. І в практиці, в медичній практиці достатньо поширено є те, що гіпноз використовують для того, щоб зменшити дози анальгетиків, які використовуються для нас, тобто зменшувати кількість анестезійних, скажімо так, засобів, які використовуються до операції. Якщо ми використовуємо гіпноз, їх можна використовувати менше. Elle est une des premières à avoir utilisé l'hypnose pendant des chirurgies éveillées, en neurochirurgie. От Катрін Бернар, колега Ізабель Селестен, власне, використовувала на практиці в французькому госпіталі, власне, гіпноз як анестезійну практику під час операції з нейрохірургії. Et ce que nous transmettons aux collègues ukrainiens, thérapeutes, c'est comment arriver avec l'hypnose à mieux gérer des douleurs chroniques, mais aussi des douleurs aiguës. І те, що ми передаємо як досвід нашим українським колегам, перш за все, це те, як справлятися за допомогою гіпнозу із хронічним болем, але також як можна боротися за допомогою гіпноза з гострим болем.
Et également à voir ce que les dernières recherches internationales en neurosciences І також ми передаємо результати досліджень, міжнародних досліджень в нейронаук. nous apprennent sur le phénomène hypnotique et comment l'utiliser auprès de patients. Всі ці дослідження, які стосуються гіпнозу як методу роботи з пацієнтом. Et c'est très intéressant de voir que les neurosciences nous permettent de comprendre qu'est-ce que c'est exactement l'hypnose médicale. Отже, як це не дивно, але саме неврологія дає нам розуміння того, чим є гіпноз. Et aussi l'hypnose nous permet de mieux comprendre dans des études en neurosciences comment fonctionne le cerveau. І як не дивно, саме гіпноз нам дозволяє зрозуміти, як працює людський мозок, як влаштований, як працює людський мозок. Les patients apprennent à certains moments à imaginer, à laisser vagabonder leur esprit et cela module leur douleur. Пацієнти навчаються думати, навчаються фантазувати і в такий спосіб змінювати, бути думкою далеко від того, де вони є зараз, і в такий спосіб змінювати своє власне сприйняття болю, який вони переживають. Mais ce qu'ils apprennent aussi et qui est très important, c'est à traverser leurs émotions, que ce soit la colère, la tristesse ou les stress. Вони також навчаються краще контролювати свої емоції, такі як стрес, такі як біль, такі як жах і так далі. Donc c'est vraiment une expérience très intéressante de partager avec les collègues ukrainiennes et ukrainiens. Отже, це дійсно дуже цікавий досвід, який ми намагаємося ділитися з українськими колегами. Et nous sommes en train de construire un vrai travail main dans la main. І ми справді вибудовуємо таку ефективну, як ми сподіваємося, модель співпраці спеціалістів саме з гіпнозу. Grâce à l'énergie de l'association d'Alexandra Gomola. І велике дякую ще раз Олександрі Гомола за її співпрацю, за її підтримку. Juste par rapport à l'hypnose et la douleur, c'est quelque chose qui est très important au niveau des soldats. Отже, ще раз про гіпноз і біль – це річ надзвичайно важлива для солдат. Avec l'ONG Smile for Ukraine, on a donné des consultations à des soldats qui étaient gravement blessés après les affrontements. Отже, ми в громадській організації Smile for Ukraine організовували консультацію дуже сильно поранених українських бійців, яких ми навчали практикам гіпнозу. Sur 50 soldats qui étaient soit amputés, soit qui étaient gravement blessés, qui avaient des douleurs sur une échelle de 10 à 9. І, наприклад, серед 50 бійців, які пережили досвід ампутації або іншої важкого поранення, які мали рівень болю, інтенсивності болю по шкалі 9 з 10 можливих. Après la deuxième consultation, la douleur passait entre 3 et 4 sur 10. Після другої консультації уже біль був на рівні поміж 3 і 4 пунктами з 10-бальної шкали. Donc c'est important parce que le soldat pouvait dormir et retrouver un certain niveau de confort. Тобто це надзвичайно важливо, тому що солдат принаймні міг спати і принаймні мати відносний хоча б контроль, відносний комфорт свого життя після важкого поранення. Voilà pourquoi ce genre de formations sont importantes en Ukraine. Ось чому це надзвичайно важливо, такі навички, і чому ми, власне, організовуємо цей семінар. Дякую. Дякую, друзі. Кілька уточнень, якщо можна, до Ніколя перше ж зразу. Тобто, якщо можна ще раз, чи правильно я зрозумів, скільком бійцям ви надали консультацію гіпнозу в рамках вашої Smile for Ukraine організації? Combien de soldats est-ce que tu as soigné dans le cadre de Smile for Ukraine avec hypnose? Avec l'hypnose, j'ai vu à peu près une centaine de soldats. Отже, близько сотні українських військових отримали консультації з приводу гіпнозу в межах громадської організації Smile Soit for c'était Ukraine. dans la préparation au combat, Серед них гіпноз під час підготовки до бою, soit c'était après quand ils revenaient en réhabilitation. і інша частина – це реабілітація після важких поранень. Це бійці Нацгвардії. La garde nationale, j'aurais donné un séminaire pendant 2 jours où il y avait des pratiques hypnotiques pour aider à la préparation mentale. Так, частково це була Національна гвардія, вони відвідали, власне, 2-денний семінар, під час якого ми їх вчили деяким навичкам гіпнозу.
Et là, il y a un programme avec une centaine de soldats de différents bataillons en hypnose, justement, pour les préparer au combat. І якраз зараз відбувається програма. Інша програма також для близько сотні українських бійців з різних частин, з різних батальйонів, яких також навчаємо власне гіпнотичним практикам. Qui donnera lieu à une autre conférence de presse. І про це ми якось ще раз розкажемо на іншій прес-конференції. Друзі, чи є питання або уточнення до наших спікерів? Прошу, представляйтесь. Pour moi, je suis Marie de l'Ukraine Crisis Media Center. Je voudrais demander comment les gens réagissent-ils à la proposition de leur aider à l'aide de l'hypnose, parce que vous avez bien souligné qu'en Ukraine, parce que vous avez dit qu'en Ukraine, on connaît peu de l'hypnose comme méthode qu'on peut utiliser pour traiter les gens. Alors, quelle est l'attitude des soldats? Est-ce qu'ils croient? Est-ce qu'ils veulent participer dans cette expérience? Отже, питання, як ставляться до цих практик гіпнозу самі солдати, як вони реагують, тому що наші фахівці сказали, що ця техніка не є поширеною в Україні, якою є перша реакція саме пацієнтів. Alors, c'est vraiment quelque chose de nouveau pour les soldats. Це дійсно дуже нове і незвичне, неочікуване для солдат. Donc, vu qu'ils ne connaissent pas, mais qu'ils me connaissent moi, Як правило, вони не знають, що таке гіпноз, але вони знають особисто Ніколя чи іншого психотерапевта. ils me font confiance et me laissent essayer. І, відповідно, вони довіряють. On n'est pas obligé de dire que c'est de l'hypnose. Дуже важливо, що лікар не зобов'язаний говорити пацієнту, що зараз буде гіпноз. І вони часто цього не роблять. Вони називаються вправи. Même si en France, l'hypnose se développe de plus en plus, on a aussi des patients qui ne connaissent pas. У Франції гіпноз розвивається надзвичайно потужно, широко застосовується. Mais les personnes qui ne vont pas bien, qui ont des douleurs ou qui sont émotionnellement pas bien, sont très motivées de toute façon pour faire l'expérience de ce qui peut les aider. Але люди, які страждають від болю, від стресу і так далі, вони, як правило, відкриті для будь-яких пропозицій, будь-якої допомоги, яка би могла полегшити їхній стан. Et vous avez raison de poser la question comment ça peut être pris, comment ça peut être entendu, de faire une proposition d'hypnose. Так, дійсно, ваше питання ви маєте рацію. Дійсно, можна задавати запитання, як для цього ставиться пацієнт. Très souvent, il faut expliquer ce que c'est et puis ce que ça n'est pas. Тому що треба пояснити, що є гіпноз і чим він не є водночас. On ne perd pas le contrôle, par exemple, dans l'état hypnotique. Наприклад, важливо розуміти, що під час гіпнозу людина не втрачає контроль над Il собою. n'y a pas de possibilité de manipuler quelqu'un dans l'état hypnotique. Неможливо маніпулювати іншою людиною, якщо вона перебуває в стані гіпнозу. Це неможливо. C'est une pratique, au contraire, qui permet de travailler sur les ressources et sur la liberté de la personne. Це навпаки техніка, яка допомагає працювати над власними ресурсами і над власним самоконтролем тощо. Et on explique aussi à la personne qu'en plus, on va lui apprendre à faire de l'auto-hypnose. І більше того, ми, як правило, пацієнту пояснюємо, що він навчиться сам практикувати гіпноз собі. Pour que la personne soit autonome et n'ait pas besoin du praticien. В такий спосіб людина буде вільною, незалежною від психотерапевта і далі буде сама собі давати раду, сама собі допомагати. Дякую, друзі, що прийшли. Сподіваємося, що побачимо вас тут не один раз. Дякую ще раз. Колеги, наш наступний брифінг буквально за 1-2 хвилини.